Отримати консультацію та врегулювати нагальні питання. Державна фіскальна служба оновила перелік адміністративних послуг, які надаються у центрах обслуговування платників. Найбільш затребуваною, кажуть фахівці, є видача карток платника податків та внесення до паспорта даних ідентифікаційного номера. З початку року з такими запитами до податківців звернулися понад 48 тисяч прикарпатців. Утім, спектр доступних послуг значно ширший. Центри обслуговування платників також надають різні консультації щодо податку на нерухоме майно, податку за землю, звірка по всіх платежах, реєстрація книги обліку доходів і витрат, витяг платника єдиного податку, реєстрація платника єдиного податку. З початку року на Прикарпатті до центрів обслуговування платників податків надійшло близько 95 тисяч звернень від громадян. Крім того, інформаційно-довідкові послуги можна отримати, звернувшись до контакт-центру ДФС за телефоном 0800 501 007.